Путін піде на вторгнення. Знак запитання. Путін вторгнувся давним-давно. І це зовсім не означає, що лише в 2014 році, коли анексував Крим і коли анексував частину Донбасу. Путін проник в українську ментальність. У цьому полягає наша найбільша трагедія. І попередній президент, і цей президент, на мою думку, є значними жертвами цього путінського вторгнення. Ви багато згадували сьогодні поняття риторики. Так от, коли розпочалася війна московсько-українська, то наша власть, і попередня, і ця, бо я її не можу назвати владу, ні попередню, ні цю, навіть не назвала це війною. А як це назвала? Словом з трьох букв. Назватимем це слово з трьох букв? АТО. Це називалося антитерористичною операцією. І дехто нам розповідав, що він цю антитерористичну операцію закінчить за скільки тижнів? За 2 тижні. Пам'ятаєте то? Вони за кого нас мають? І 5-й, і 6-й. Вони що думають, що в нас амнезія? Ми цього не пам'ятаємо? Ось вам риторика. А я читаю риторику студентам. Другий пункт в риториці. Як оте, що відбувається у нас, називалося на державному рівні? Воно не називалося московсько-українська війна. Ніхто з державних діячів, ні попередніх, ні чинних, не здатен був висловити цього прикметника. Московсько-українська війна. Де в першій позиції, власне, має бути агресор, а в другій позиції має бути жертва. Але я не хочу весь час бути жертвою. Я хочу бути месницею. І народ має бути месником. І ми маємо перестати нити на тему миру. Тому я переходжу до третьої риторичної фігури. А третя риторична фігура – це системне умиротворення українця на ментальному рівні, на рівні його свідомості. Тобто, ми від жодного з президентів, ні попереднього, ні цього, ніколи з їхнього писку, бо я не можу назвати це по-іншому, не почули найважливішого слова – перемога. Ви чули від них це слово? Кожен говорить лише те, що він носить в собі. Вони не носять цього в собі, ні один, ні другий. Вони не є переможцями ні з огляду на психотип, і не з огляду на будь-який інший тип. А що ми насправді колись почули від одного президента, який приїхав в Мюнхен на сніданок якийсь там? Він заявив фразу, від якої я просто звалилася з крісла. «Ми не хочемо перемогти Росією», – це казав Порошенко. «Ми хочемо, щоб вони звідси пішли». Хлопе, ти можеш говорити про це в контексті бізнесу, але не в контексті глобальної політики. Глобальна політика – це коли змагаються між собою сильні. Це коли сильний пожирає слабкого. І якщо ти слабкий, то підійди до дзеркала і запитай себе, «Іване, чого ти слабкий?» Чого ти весь час розмовляєш з ними з позиції жертви, а не з позиції сили? Ось це поки що найосновніша перемога Путіна. Вона тимчасова, вона локалізована. Я дозволю собі процитувати одного українського дисидента Левка Лук'яненка, який казав, чому ми все-таки програємо? Тому що ми не говоримо про перемогу. Тому що сідаючи за новорічні столи чи за різдвяні столи, я не знаю, у скількох відсотках українських родин наповнювали келих за перемогу України, за розпад Московії, за те, щоб Москва згоріла, за те, щоб нічого не залишилося від неї. Розумієте? А ми тут говоримо про Путіна, що він хоче відновити сири-сири. Він йде туди, де тонко. Він йде туди, де рветься. Він йде туди, де ментальність і збирателя допомагає йому заходити.
Тому цього разу він не заходив через Слобожанщину, через Харківщину, як заходили вони в 17-му році. Він заходив туди, де етнічна структура українська була найслабша, через Донбас і через Луганщину, де українців етнічних було 56% і 59%, тому що ці терени, святі українські терени, були вимордовані голодом. І туди було завезено оцю кацапську нечисть, яка створила для нього фундамент для наступу. Те саме робилося і з Кримом. І про ці чинники треба пам'ятати. Ось вам риторика. Натомість, ми маємо 8 років війни. Ми сильна держава. Ми сильна нація, незважаючи на ніщо. Нам треба розширювати оцей дурнуватий наратив і забувати про те, що ми жертва. Ми маємо бути наступальні у своїй стратегії війни. Натомість, ми весь час розповідаємо, перестаньте стріляти. Ви скажете, що це говорив Зеленський? Так. Це говорить Зеленський. Але що говорив у 15-му році Порошенко? 14 лютого. Перестати стріляти. І в результаті цього перестати стріляти, зокрема, загинув мій побратим Мирослав Мисла. Тому що було сказано перестати стріляти. Москву може зупинити тільки сила. Ми зараз з вами перебуваємо на такому етапі, я вважаю, геополітичного перелому, коли і Європа, і Америка якоюсь мірою починає усвідомлювати, що Московія загрожує не лише Україні, вона загрожує усій Європі, і вона загрожує усій світобудові. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Україна завжди була і буде наріжним каменем європейського миру або європейської небезпеки. І цю тезу про те, що ми є наріжним каменем у геополітичній стратегії, сказав свого часу наш великий уродинник вчорашній, Ярослав Стецько. Але ж ми не читаємо української політологічної класики. Нас же ж космополітизують, нас же ж денаціоналізують, нас лібералізують, від нас забирають націоналістичну ідеологію, яка завжди була якою? Агресивною і наступальною. Це, власне, те, чого найбільше боїться Путін. А чого він боїться? Бандеризації країни. І завершую. Тут мої колеги проводили паралелі із історичним минулим. Минуле не минає. Минуле – це фундамент, з якого виростає все. Якщо б не було наших батьків, ми б з вами тут не сиділи. Ми несемо в кров собі наших батьків. Тому ви запитували на початку передачі, що нас всіх об'єднає. Парадоксальна річ. Але я думаю, що нас всіх об'єднує Путін. Він реально мобілізує усю країну протистояти цьому страшному і дикому варвару. Це реально варвар. І ми цього варвара повинні перестати називати Росією чи Росією. І для того, щоб це усвідомити, що він реально консолідує націю і звільняє націю від вторгнення в її голову, я можу навести вам історичну паралель. Коли в 20-х роках, коли ми ситуативно програли наші національно-визвольні змагання, 17-21 рік маю, Івана Огієнка, батька націоналістичної ідеології, Івана Липу, батька націоналістичної ідеології, одного із засновників братерства тарасівців, запитали: яка сила найбільше долучилася до національно-визвольного руху в Україні? Знаєте, що відповів Іван Липа, який вмирав отут в Винниках у Львові? Він сказав дуже парадоксальну річ – більшовики. Тому що наступ більшовиків спричинився до того, що наша Ялова Центральна Рада нарешті ухвалила четвертий універсал. Тому що перший універсал був про автономію, наступний був про федерацію. І аж четвертий універсал був про що? Про самостійну Україну. Що ми сьогодні маємо? Ми маємо 8-й рік війни. І щойно на 8-му році війни у наш наратив, у нашу риторику починають потрапляти які слова? Що це війна, а не АТО, що це московсько-українська війна, що треба перестати нити про мир. Бо казав великий Стецько, ми не за мир воюємо. Цитую Стецька, ми воюємо за волю нашої нації, ми воюємо за свободу на нашій землі.
Ми воюємо за наше право будувати національну державу. А вони що будували, ті два? Вони будували національну державу, вони олігархат ліпили. І тепер тих два олігархи зійшлися між собою на кладочці, як ці два бички, щоб не казати козли. Зійшлися на цій тонкій кладочці української незалежності і тломлять один одного 2.5 роки. І намагаються ще й зробити декорацію з нас з вами. Замість того, щоб шукати точки дотику, замість того, щоб врешті-решт ставати державниками, вони один з одним змагаються. В одного фантомні болі, що він був президентом, а в іншого якісь суб'єктивні образи, від яких він не може ніяк позбутися. Тому, завершую, коли приїжджає Блінкен, він говорить про 2 засадничі речі. Подумайте про те, що у вас відбувається всередині країни. Це перше. І друге. Та виберіть вже нарешті цього пана, забула як його прізвище, який би мав очолювати антикорупційний суд. Ось це і є основний посил. І нарешті останнє. Америка не має за нас воювати. Америка має сповнити, як казали колись мій тато з мамою, сповнити свій обов'язок відповідно до чого? Відповідно до Будапештського меморандуму. Вони разом з Росією забирали у нас ядерну зброю. І вони зобов'язалися гарантувати нам безпеку. Тобто, ми дякуємо їм за підтримку, але ми хочемо, щоб міжнародні угоди, які укладаються, не були паперові, щоб вони реально діяли, щоб ми були чесні один перед одним. Ми не перестанемо боронити своєї землі, а вони мають не перестати виконувати зобов'язання, які вони взяли перед нами. Це і є паритет взаємин. Дамо вже на зв'язку є... Дозвольте, Віталій, дозвольте, тому що це важливо. Я завжди симпатизую патріотичній риториці. Тому я навіть не перебиваю патріотичну риторику, бо вона є симпатичною. Але ми ніколи не можемо говорити неправду. Так от я хочу зацитувати, що 24 серпня 2014 року, бо в лютому 2014 року Порошенко не був президентом, на Майдані Незалежності президент Порошенко заявив, що антитерористична операція війде в історію як вітчизняна війна. Події останніх місяців стали справжньою війною. Можливо, вона увійде в історію як вітчизняна війна 2014 року. Вітчизняною вона стала тому, що на захист вітчизни піднялися всі – від малого до старого. Це виступ його в 2014 році. У 2015 році наступний виступ на Всеукраїнському форумі ветеранів. Я теж хочу, щоб почули, бо дехто не пам'ятає і здається, що воно цього нічого не було. Президент Порошенко назвав події на Донбасі вітчизняною війною за незалежність України, яка почалась в 2014 році. Ці слова глава держави заявив на Всеукраїнському форумі учасників АТО. Війна виснажлива, важка, вітчизняна війна за незалежність України, яка почалась у 2014 році, ще продовжується. Внаслідок надзусиль Збройних сил України, зусилля інших силових підрозділів, дипломатів проукраїнської коаліції вдалося зупинити просунення противника вглиб території. І я дуже прошу, коли ми говоримо про сьогоднішню ситуацію, будь ласка, давайте не думати і не придумувати. Тому що Порошенко дуже чітко заявляє, що ворогом для нього є одна людина. І ця людина сидить в Кремлі. І ця людина називається Путін. І заради цього ворога Порошенко йде на консолідацію країни. Я не хочу тут захищати 5-го президента України і лідера Європейської солідарності. Але коли ми заявляємо речі, які не відповідають дійсності, то вони красиві, вони подобаються. Але даруйте, нам треба говорити правду. Тому що, на жаль, в визвольних змаганнях 17-20 років ми програли українську державу. А дякувати Богу, у визвольних змаганнях 14-го року ми зупинили противника за 1000 кілометрів від Львова. І це зробили українці, Збройні сили України і тодішнє керівництво держави. Я перепрошую, то не називайте наших воїнів учасниками АТО. Вони не є учасниками антитерористичної операції. Ось вона ця абревіатура, яка це все заперечує. Це учасники московсько-української війни. Заведіть цей наратив у наше спілкування. Пані Ірино,
Давайте, не будьмо облудниками на рівні і термінів і дій. Давайте заберемо зелену владу, яка цього не хоче робити, і ми з вами будемо стояти по одній стороні і введемо юридичні дефініції, які нам обидвом є симпатичні. Але ми завжди маємо казати правду. Власне, чи Порошенко правду був ідеальний? Кажу. Точно ні. Ні, точно ні. Але то, ні. Що Порошенко стояв на чолі держави і доклався до створення Збройних сил України, і доклався до того, щоб зупинити агресію, це правда. Тоді в мене до вас запитання. Іловайська давайте трагедія. Продовжимо, бо це переходить трохи рамки. Іловайська трагедія, це ще не є серйозним дзвоном звичайно, до нас з вами? Звичайно. І за цю іловайську трагедію мають врешті-решт відповідати. Причиною іловайської трагедії було введення регулярних підрозділів російської армії на територію України. В серпні 2014 року, коли між Іловайськом і Києвом стояв один боєздатний підрозділ українських військ. Можете в Павла Анатолійовича Клімкіна це спитати. Він добре пам'ятає ці часи. І добре пам'ятає, чого коштувало зібрати світ по стороні України і примусити Путіна зупинитися. Наслідком Іловайської трагедії, секунда, стали мінські домовленості, які зараз для нас є найбільшою небезпекою. Так, правильно.